Так звана велика російська культура насправді створювалась представниками багатьох націй, зокрема українцями. Але їхнє надбання чомусь і досі намагається привласнити собі псевдоімперія. Народжені Україною з Юрієм Горбуновим. Перший нобелівський лауреат, народжений на українській землі. Геній, що за 2 роки екстерном пройшов курс природничих наук Харківського університету. У 18 він опублікував у Німеччині своє перше дослідження, а в 24 став доктором зоології. Це Ілля Мечников. Вже в 11 років Ілля отримав подарунок від батька мікроскоп, щоб вивчати біологію. Це і визначило його долю. Після університету було навчання та науково-дослідна робота в Німеччині, а згодом Мечников поїхав до Одеси. Там, у нині Одеському університеті, він очолював кафедру зоології та порівняльної анатомії, а потім завідував створеною ним першою в імперії Одеською бактеріологічною станцією. Смерть через туберкульоз першої дружини, черевний тиф другої, спонукали Мечникова розпочати боротьбу з інфекційними хворобами через вивчення імунітету та розробки його фагоцитарної теорії. На знак протесту проти імперської політики Росії Мечников емігрував до Франції. У Парижі, в інституті Пастера, він продовжив свої дослідження і вперше дав наукове обґрунтування хворобам, що виникають при імунодефіциті. За ці роботи Ілля Мечников отримав Нобелівську премію та назавжди вписав своє ім'я як в історію України, так і світової науки загалом.